команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Під час президентських перегонів Володимир Зеленський закликав українців долучатися до формування своєї команди, а після перемоги на виборах саджає у крісла своїх. Зокрема, першим заступником голови Служби безпеки став засновник 95-го кварталу Іван Баканов. Чи це є відповіддю на питання, що це нові? Якщо це нові, то це, чи дійсно це спроможні, відповідальні, які мають досвід, і вони здатні в умовах російської агресії давати відповідь на ті виклики, які є перед державою. Бачу єдину можливість говорити про будь-які реформи цього органу, якраз коли в керівництві буде людина, яка не представлятиме і не має бекграунду в цій системі. Призначення за принципом особистої вірності не нове для України, кажуть експерти. І нагадують, у часи Януковича на керівних посадах були друзі з Донецька, а при Порошенкові – люди з корпорації «Рошен». На мою думку, кожне відомство, особливо силове, має очолювати людина-професіонал. Такі структури, як Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, інші силові структури мають очолювати безпартійні, неполітичні професіонали, які на себе не заплямували. Реформ у Службі безпеки очікують не тільки виборці, а й надто міжнародні партнери. Те, що змін нема, шкодить подальшій євроінтеграції України, наголошують європейські посадовці. Ця реформа має відбуватися відповідно до закону про національну безпеку. Водночас СБУ треба позбавити деяких функцій – боротьби з економічними злочинами та організованою злочинністю. Ті, хто свого часу вдало пройшов такі реформи, радять. Персонал СБУ треба скоротити, адже нині у нашій спецслужбі працює у 5 раз більше людей, ніж у 2 разом узятих британських аналогічних відомствах.